І з 1 січня 2019 року змінився електропостачальник у Дніпрі та області. Нова компанія «Дніпровські енергетичні послуги», так називається, вже у лютому населення вперше отримає платіжки від цього постачальника. Представники компанії завіряють, що тариф на електроенергію з урахуванням всіх його складових для населення не змінився. Однак просять звернути увагу на зміну реквізитів для оплати рахунку. Реквізити дніпровських енергетичних послуг будуть розміщені у платіжних квитанціях і опубліковані на сайті компанії. Їх необхідно вказати при оплаті рахунку через відділення банку, пошти або інтернет-банкінгу. Гроші на реквізити минулого постачальника буде автоматично перераховано на нові реквізити. У квитанції буде два рахунки – за розподіл газу та за його постачання. Якщо раніше дніпровські електричні сіті займалися як розподіленням, так і поставкою, то зараз ми розуміємо, що розподілення залишилось монопольним, по определению, поскольку сети остались те же, и сети они в единственном числе, без альтернативы, то выделили поставку с целью того, чтобы сконцентрироваться больше на обслуживании клиентов.